Тепер немає поруч, де б'яна день.
життя без тебе і заболіло ще сильніше. Чому мені ніхто не пише? Часом болить, але то приємний біль, правда?
і наші улюблені ведучі Сергій Жадан! За що їх люблю? Гайдамоти! А де ще один? А ще один десь тут є, він знайдеться, Павло вичитає. А давайте ми ще раз подяки придаємо. Гайдамаків! Гайдамаки! Це був Гайдамаки! І це був четвертий концерт. Чекати, коли батьківщина про нього згадає.